Кишкові інфекції – справжні літні напасті. Кожен з нас хоча б раз у житті стикався з цими неприємностями. Тож, як берегтися від цієї хвороби, яка так часто може застати нас зненацька у розпал літнього відпочинку, дивіться у наступному сюжеті. За статистикою, кишкові інфекції можна віднести до справжніх сезонних захворювань, пік яких припадає на літній період. Причин такої сезонності декілька. Влітку ми частіше п'ємо накип'ячену воду з-під крана і джерел. Влітку ми частіше споживаємо свіжі овочі і фрукти, які не завжди ретельно вимиті і знезаражені. Влітку харчові продукти, особливо м'ясо, молоко, риба, псуються швидше, хоча ознаки псування можуть бути практично непомітні. Влітку з'являється велика кількість комах, переносників інфекції. І влітку ми п'ємо більше води, яка розбавляє шлунковий сік, послаблюючи його захисну дію. Перша допомога при кишкових інфекціях – це перш за все відпаювання хворого великою кількістю рідини, тобто поповнення організму втраченою рідиною внаслідок блювання, проносу або температури. Лікарі попереджають, що ні в якому разі не можна займатися самолікуванням, адже це може призвести до ускладнень. На першому місці із ускладнень це є гіповолемічний шок. Це шок, який виникає в результаті потери большого количества жидкости. То есть, когда человек теряет много жидкости, то в этом случае происходит грозное осложнение, в результате которого падает артериальное давление, и человек может погибнуть. Также развитие может быть таких осложнений бактериальных, как развитие сепсиса, когда бактериальная палочка проникает в кровь в результате длительного, не воздействия на нее. Она проникает в кровь, током крови разносится в другие органы, и тогда развивается такое грозное осложнение, как сепсис, которое тоже представляет угрозу жизни человека. Та краще попередити хворобу, ніж потім лікувати її наслідки, закликають лікарі. Не використовувати для миття посуду воду з незнайомих джерел водопостачання, це ріки, озера, підземні джерела, поверхневі води. Для пиття і приготування їжі використовувати воду питну, бутильовану або з централізованих джерел водопостачання. Не купувати продукти харчування на стихійних ринках або з рук приватних осіб. Не допускати споживання продуктів та напоїв з прострочним терміном зберігання. Не вживати харчові продукти та напої при найменшій підозрі щодо їх недоброякісності. При купівлі харчових продуктів та напоїв обов'язково звертати увагу на терміни та умови зберігання харчових продуктів. У випадку виявлення перших ознак кишкового захворювання негайно звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням.